В Сумському театрі для дітей та юнацтва прем'єра – лялькова вистава для дітей «Коти Горошко». Малеча поспішає до театру в розрахунку на нові емоції і враження. На прем'єру «Коти Горошко» подивитися. Хочемо подивитися цю виставу і дізнатися щось умне. На виставу «Коти Горошко». Так. Ти вперше в театрі? Ні. Був уже? Я прийшла до театру, треба подивитися виставу, того, що це класна вистава, мабуть. Я вже тут вже третій раз. Я люблю вистави дивитися, та я прийшла. А чим тобі подобається ходити в театр? Просто вистави дуже подобаються. Взагалі вистави класні, мені подобаються. Момент перечуття він завжди особливий. Тим більше лялькова вистава повернулася в театр для дітей та юнацтва через 40 років. Ляльковий напрямок, він нарешті отримав життя і він пішов уперед. Так що в нас тепер є лялькова вистава. І я думаю, що це дійсно те свято, от в такому, знаєте, хорошому розумінні слова, воно сьогодні повинно відбутися. Тільки дай Бог, щоб ніхто не заважав. Вистава «Коти Горошко» створена за мотивами одноіменної української народної казки. Всім знайома історія про дужого хлопчика, який виріс з горошини. Щоб перемогти змії його прислужників, Коти Горошко без вагань погоджується йти на двобій. У своїй довгій боротьбі він знаходить багато друзів, переживає зради, але ніколи не здається. Режисер-постановник «Коти Горошка» Володимир Шапошников, актор-лялькар із Харкова. Він очолив відділ ляльок в Сумському театрі. І це його режисерський дебют. У прем'єрний день він небагатослівний, за прем'єрну казку говорить так. Це і гумор, це і епос, це, ну, казка. Діти мають бути задоволені. Так. Принаймні, діти дивилися лялькову виставу, затамувавши подих, підтримували головних героїв, раділи, гнівилися і співчували разом. А директор театру відзначив акторів прем'єрної лялькової вистави «Коти Горошко» разом з режисером-постановником подяками за активну участь у формуванні нового етапу театральної творчості, де на сцені пануватимуть поруч з акторами ляльки.